на великий об'єм робіт, який ми зараз маємо у Львові, всі підрядні організації працюють чітко за графіком. Якщо брати, зокрема, вулицю Русових, то ми плануємо до кінця вересня повністю її замостити. Я думаю, що десь до 10 жовтня вона має відстоятися, і вже з 10 жовтня вулиця буде проїзною для автотранспорту. Також ще тривають зараз роботи до вулиці Чупринки, тому що і вулиця Київська, і вулиця Петеревського, вони вже будуть практично відкриті для проїзду в листопаді місяць. Об'єм надзвичайно великий, тому що йшла і заміна колектора, а в Русових санація колектора. По інших об'єктах, в принципі, так, йде все по плану.